Вітаю! Незважаючи на те, що воєнні дії в Україні продовжуються, наше життя з вами продовжується також. Так, дуже складно прийняти нову реальність, але є дуже важливі речі, про які я сьогодні буду говорити. Якщо ми приймаємо реальність, це означає, що ми знаходимо себе, реалізуємо себе у цьому світі і в нових обставинах. Це значить, що ми з вами живемо тут і зараз. Якщо ми не приймаємо нову реальність, ми живемо у минулому. Якщо ми живемо у минулому, то відповідно, що дуже важко планувати майбутнє і взагалі наше життя перетворюється на просто існування. І коли людина існує, вона часто відчуває різноманітний вплив емоцій і знаходиться якби на емоційній гойдалці. Відповідно, що є люди, які відчувають тривогу, страх, паніку, злість, агресію. Люди, які виїхали за кордон, вони хоча й знаходяться у безпеці, але дуже часто відчувають провину, їм здається, що вони дуже мало роблять для України. І все це, звичайно, що негативним чином позначається на нашому як фізичному, так і психічному здоров'ю. Що робити? Як не піддатися впливу емоційним гойдалкам? І чи можна використовувати заспокійливі? І чи є взагалі вони безпечними? Перший і дуже важливий момент. Якщо ми з вами живемо у минулому, то відповідно, що ми не можемо повноцінно реалізувати себе як особистість. І ми наражаємо себе на небезпеку. Як це виглядає символічно? Якщо ми живемо в минулому, ми постійно повертаємося назад. Якщо людина дивиться назад, то коли вона йде вперед, відповідно, що вона може спіткнутися, вона може впасти, вона може вдаритись. Це на такому дуже символічному прикладі я намагалася вам пояснити, але ви розумієте, що дивитися назад – це означає не дивитися вперед. Це означає існувати у цьому світі, а не жити. Другий важливий момент. Дуже часто люди намагаються контролювати у лапках емоції і не виражати їх. Тобто я нікому не покажу, що в мене тривога, я буду стримувати агресію, бо не можна ж злитися, да? Мене завжди вчили, що злитись не можна. Я не буду показувати, як мені страшно. І що відбувається в цей момент? Людина свої всі емоції різні, і позитивні, і негативні, вона кладе у шафу, цю шафу закриває, і у самий непідходящий момент ця шафа може відкритися. Відповідно, що всі ці емоції, вони можуть вилитись, і дуже часто це відбувається на наших близьких. Да? Але наші близькі не повинні становитися жертвами наших емоцій. Тому виражати емоції потрібно. Як це робити, я скажу трішечки пізніше. І ще один важливий момент. Дуже часто люди намагаються не виражати емоції, а просто заспокоїтися шляхом використання заспокійливих. Але та ж сама дуже така невинна валер'янка, да, яку дуже багато людей приймає, у великих кількостях вона трішечки уповільнює роботу нашої нервової системи. І відповідно, коли потрібно реагувати належним чином, ну, наприклад, коли ми чуємо звук сирени, да, то необхідно йти в бомбосховище. Людина, яка дуже багато приймає заспокійливих, вона просто не розуміє, що їй робити. Вона така трішки сповільнена. І ось цей момент, він є дійсно небезпечним для нашого життя, ну і для нашої психіки також. Тому безпечним буде використовувати техніки дихання. Це перше і основне. І дуже часто люди нехтують цим, тому що здається, що там складного? Ну, ти подихав. Але це настільки важливо у воєнний час, що я всім рекомендую дихати. На 1-2 робимо глибокий вдих, на 3-4 робимо паузу, на 5-6 видих. Одна хвилина в день хоча б, де ви концентруєтесь на власному диханні. Другий момент – ваша фізична активність обов'язково. Можливо, ви не ходите до тренажерного залу, можливо, ви там не займаєтеся на стадіоні, але зробіть вдома декілька присідів, зробіть якусь невеличку розминку. Все це допоможе тілу не травмуватися. І це також важливо. Ну і третій момент, не менш важливий, вираження емоцій. Займатися улюбленими справами. У кожного вони є. Волонтерте, тобто будь-яка активність, вона допоможе виразити емоції і допоможе вам не піддаватися емоційним гойдалкам. Будьте здорові, все буде Україна!